Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. Про нагальні потреби, допомогу з-за кордону та врятованих песиків. Як на 49-й день війни працює координаційний штаб волонтерів у Дніпрі. Я вас вітаю. Юлія Дмитрова, вітаю. Координаторка штабу волонтерів Дніпра. Пані Юлія, ну по-перше, 49 днів вже. Чи наразі вже точно повністю налагодили всі процеси? Як все зараз працює? Чи легше стало? Стало легше, тому що структура насправді вже сформована. Люди, які займаються окремо своїм напрямком, вони знають, що вони роблять. Вони набрали собі окремі команди, які їм допомагають в цих питаннях. Тому моя задача зараз просто кожного дня контролювати всі процеси координаторів, і щоб вони звітували, щоб вони, якщо є питання, задавали ці питання, щоб ми були, знаєте, такий тимбілдинг робимо кожного тижня зараз, тому що розуміємо, що людей, які допомагають, дуже велика кількість, і якщо з ними переставати спілкуватися, то система рухне. Тому ми налагодили навіть цей процес, ми з усіма координаторами працюємо кожного тижня, відпрацьовуємо їх питання, їх задачі, їх якісь проблеми, і, в принципі, працюють всі як один цілий організм. Нагадайте про напрямки. Давайте трохи про кожен. Перший напрямок – це заявки від військовослужбовців. Окремо координатори, які збирають ці заявки, щоб вони були безпосередньо від військових частин. ЗСУ, це не ТРО. ЗСУ та ТРО. А. ЗСУ, ТРО, поліція, судова охорона, тобто всі структури, які є у нас в Дніпрі, які опікуються нашим захистом, ми зі всіма в контакті. Є дівчата, які окремо координують склад побутової хімії, техніки, електроприладів, окремо в нас склад, координатор з продуктами харчування, окремо склад з постільною білизною, матрасами, подушками, простирадлами. Окремо в нас взагалі логістичний наш хаб на 5000 квадратних метрів, він знаходиться в іншому місті, там дівчата, хлопці займаються саме прийомом гуманітарних вантажів, які з-за кордону їдуть, вони все там оцифровують, все приймають, і потім ми логістично по заявкам все розвозимо. Окремий напрямок – це допомога переселенцям, це Філософська 23, де 30 волонтерів з координатором, які кожного дня, жива черга з переселенців, це більше 900 осіб проходить кожного дня, їм надається психологічна, юридична, медична допомога, соціальні служби також там є, і вони разово отримують продуктові набори та засоби гігієни. І також, в принципі, там є центр працевлаштування, якщо вони потребують, вони можуть там напряму звернутися прямо в цьому центрі. Окремо координатор по шелтерам, які в нас є вже 49 днів, які як прихистки для переселенців, їх більше 40 в нас під контролем. Окремо дівчата – це гарячий цех гарячого харчування. Ми координуємо рестораторів, людей, які готують гарячу їжу, розвозять її кожного дня, ми закупівлю робимо посуду одноразово. Що у нас таке ще? Окремий напрямок – це амуніція, це бронежилети, це взагалі окремий напрямок, це люди-чоловіки, які займаються безпосередньо забезпеченням по бронежилетам, по заявках, звичайно. Медицина. Це два окремих великих склади з дівчатами, хлопцями, медиками, які займаються формуванням, по-перше, аптечок військових та загальними ліками, які потребують військові частини. Окремі до нас звертаються лікарні, які знаходяться в області або за межами області. Ми їм частково допомагаємо. Також займаємося зараз тваринами, які приїжджають до нас в основному це Харків, це якісь питомники, які виїхали сюди. Ми допомагаємо в роздачі цих собак, ми допомагаємо кормом, ми відкрили окрему локацію, де збирається взагалі їжа для будь-яких животних, які можуть до нас поступати, вони можуть туди звертатися і брати цей корм. Я думаю, що я щось ще й забула, тому що напрямків дуже багато. А не рахували хоч приблизно, скільки волонтерів
от у Дніпрі наразі? На сьогоднішній день у нас дуже чітка система взагалі по штабах наших. Ми всіх оцифрували, волонтерів, які стабільно кожного дня працюють в наших штабах та відокремлених підрозділах. Це понад 500 осіб. Це координатори, волонтери, куратори. І в нас є чат-бот, це резерв нашого штабу. Там вже понад 2000 волонтерів. Якщо нам щось потрібно з чоловічої сили, або ми шукаємо перекладачів, ну будь-що нам потрібно для роботи штабу, ми запускаємо туди інформацію, і люди просто там відкликаються, і за зазначеною адресою на годину, яку потрібно, вони просто приїздять. Це дуже зручно. Тобто зараз потреби в фізичних, так, волонтерах, які там будуть щось допомагати, або на місці координат немає? На місці... Ну, координатори саме от з цих 500. Це вони всі на місці, вони всі працюють або їх в нашому вистачає. Штабі. Їх вистачає, так, звичайно. І ми, в принципі, можемо змінювати один одного, якщо хтось хоче відпочити один день. Це нормально. В нас ще є напрямок – це водії. Це окремий напрямок. У нас є куратор, чоловік, який займався логістикою завжди, грузоперевезеннями. В нас є штат, пул волонтерів на своїх авто, різних авто. І кожного ранку і до вечора він бере запити, куди яку машину відправляти. Ми і по місту, і по області просто або вивозимо, розвозимо, привозимо. Тобто це окремий напрямок у нас по авто. Пані Юлія, ці 500 осіб – це ж люди, які кинули, я так розумію, кинули роботу, мало бачиться з дітьми, з родинами, а фактично зранку до ночі живуть. Цією справою віддано. В принципі, так. Якісь можуть працювати на відстані, це як бухгалтери, наприклад, які вели і ведуть свою діяльність, свої фірми. Але деякі взагалі залишилися без роботи, тому що хтось був там менеджером по торгівлі, або якісь такі зараз робота, якої немає. Ми, звичайно, їх намагаємось підтримувати, звичайно, і шукаємо їм якусь роботу паралельно, щоб вони і тут хочуть бути корисними. І, звичайно, ми розуміємо, що людям потрібно за щось жити, виживати, тому всіляко підтримуємо. У нас є дуже потужний напрямок, я зараз буду вам розповідати і буду згадувати. Це психологічна допомога, це взагалі окремий пул, це наша психологиня від ТАПСу, яка взяла на себе зараз тягар того, що вона повністю супроводжує з військкоматами сім'ї загиблих. І до неї підключилися і Форпост Дніпро, які з 2014 року працюють. І ми займаємося як сім'ями загиблих, так і, в принципі, по наших штабах викликаємо їх для того, щоб вони робили якісь для нас вже речі, для того, щоб розгружати трішечки голову наших волонтерів, тому що ми розуміємо, що вигорання вже почалося. Вони хоч цього не визнають, але ми розуміємо, що потрібно щось робити для того, щоб ми до перемоги, до кінця стояли разом. Є зараз така теза, що перший місяць, перші три тижні, фактично війни, всі охоче допомагали матеріально, кидали гроші на картки волонтерам. А зараз, що у людей закінчуються гроші, і цей наплив трохи спадає. Що ви про це скажете? Ви знаєте, в принципі, нам зараз вистачає. Тобто, звичайно, немає великих якихось таких фінансових вливань, але міжнародна спільнота підтримує, як може, вони нам дають і гроші на наші рахунки ТАПСа. Люди, які тут в Дніпрі, який бізнес, який допомагав, вони зараз трішечки переформатувалися, і вони не грошима допомагають, а в принципі тим, чим можуть, або руками, або також надають водіїв, автівки, тобто ми ресурс їх залучаємо по-іншому трішки. Звичайно, що люди не те, що втомлюються, а просто вже не мають такої змоги великої кидати нам фінансову допомогу, тому ми постійно звертаємось до міжнародних спільнот, щоб вони не забували, я розумію, що 49-й день війни, і дивитися просто по телебаченню новини, що в Україні йде війна, вони теж до цього звикають. Угу. І це просто йде як новосний фон і нічого більше. І також стосується гуманітарних грузів, які їхали дуже щільно і багато, а зараз трішечки сповільнили темп. І ми теж починаємо знову писати листи і на фонди міжнародні, і на консульства, які нам допомагали вже, що все ж таки нам потрібно. І зараз Дніпро ми розуміємо, що
з потоком вимушених переселенців став відправною точкою їх для подальшого або розміщення, або транзитом вони будуть виїжджати. І на цей період нам треба їх забезпечити. Це дуже велика кількість людей за день проходить. Ну, я думаю, що повільно, але йде допомога. Тобто я не можу сказати, що її немає. Вона йде, вона є. І, в принципі, я думаю, що якщо вона буде так йти, не так швидко, а, в принципі, отак от помірно, то ми, в принципі, справимося зі всіма нашими потребами. Вимушені переселенці зараз, насправді, величезна проблема, адже Дніпро є таким, ну, територіально транзитом. Так. Однак багато все ж переселенців хочуть лишитися тут і вже, мені здається, поселили, де тільки можна. Вже навіть, як на Західній Україні, навіть в сараях. Наскільки це є проблемою і що з цим робити? Чи справляємося ми поки от на сьогодні з гуманітарними так потребами? На сьогодні ми справляємось. Тобто люди, які їдуть, ми їх консультуємо і надаємо їм ту інформацію, яка їм потрібна. Тобто ті, хто вже прийняв рішення тут залишитись, вони мають розуміти і вони шукають собі постійне житло. Вони становляться в службах соцзахисту на облік, як вимушена переміщена особа. Вони отримують від держави, починають отримувати кошти. Вони звертаються за допомогою, щоб їх центри зайнятості кудись на роботу влаштували. І таким самим чином вони починають нове життя. Так, воно буде повільно рухатися, але вони його починають. Ті люди, які розуміють, що вони приїхали і не знають, що їм далі робити, ми їх селимо, це школи, це дитячі садочки, це транзитні наші такі поселення на 2-3 дні. Ми контактуємо з міжнародними фондами, які допомагають, надають автобуси і вивозять їх або на Західну Україну, або далі. Там, де вже готові для них місця, і щоб вони там щось собі шукали. Ми ж розуміємо, що в Дніпрі, в принципі, ну, зараз тихо, ми розуміємо, що ми з трьох сторін зараз у зоні бойових дій, і що буде надалі, ми не розуміємо. Ми розуміємо, що така кількість людей тут не повинна затримуватись, і вони це розуміють. Тому всі, хто в садочках дитячих, в школах, вони, в принципі, курсують вже далі. Ми їм допомагаємо в цьому, або це ЖД-перевезення, або це автобуси, які прямують напряму в ті місця, дислокації, де їх вже чекають, і де вони будуть розміщуватися і якось своє життя налагоджувати. Щодо потреб нагальних, які напрямки зараз все ще більше потребують? Ну, це одягнути і забезпечити наше ТРО всім необхідним, тому що вони починають виходити на кордони і треба там забезпечення їх, да, для того, щоб вони там нормально існували. Це одяг, це амуніція, це продукти харчування, це всі видаткові матеріали, будемо так казати, епіцентр, да, які їм потрібні для структури їх батальйонів. Військові частини, звичайно, теж заїжджають, у кого немає автівок вже, тому що розбомбили, у кого немає форми, у кого немає просто продуктів харчування, які з собою можна взяти, які не псуються, засоби гігієни. В принципі, ну, бронежилети, звичайно. Оптику намагаємось шукати вже через благодійні фонди, тому що ми розуміємо, що вже і навіть за кордоном її всю викупили, і вона десь є. Тому, в принципі, то, що було з першого дня війни, потреба, вона змінилася в кількості. Тобто, тоді було трішки менше людей, будемо так казати, зараз і переселенців дуже багато стало. І, звичайно, що територіальна оборона, вона зростає, люди все рівно йдуть, записуються туди, вони хочуть служити, але ми розуміємо, що це навіть не Збройні Сили України, вони на самозабезпеченні, будемо так казати. І тому ми їм допомагаємо, як можна швидше, да, це все дістати, і щоб у них все було. Наостанок хочеться дізнатися більше про песиків. Ці фотографії дуже справді зворушливі в соціальних мережах. Так, да, песики. В нас є дівчинка-волонтер, яка їх приймає у себе повністю всіх. І потім, якщо вона готова, вони їх обробляють, вони їх готують, хтось там був хворий, вони їх лікують. І потім вже, коли вона готова віддавати
цих малих, вона нам скидає фотки. Ми, звичайно, в нас, в принципі, черга є і від своїх людей, які є наші друзі. Ми спочатку все їм скидаємо. Для того, ну, ми, по-перше, маємо бути впевнені, що ця собака, ця цуценя буде в надійних руках, тому нам краще від своїх когось не знайти. І потім допомагаємо з кормом, допомагаємо, якщо потрібно, потім супровід по ветеринарних службах. На сьогоднішній день в нас зараз на видачу, будемо так казати, готуються французькі бульдоги, які відкормлюються, поки що вони народилися там два тижні тому. Інша бульдожка ще ходить вагітна. Ну, тобто так от поступово є ті види цуценят, які з дуже таких коштовних, да, порід, будемо казати. І їх дівчинка викупає за якусь там суму на більшу, да, там, ніж вони коштували. І, звичайно, що їх викуповують також, якщо людина хоче цю собачку, вона просто оплачує, а ці гроші вже йдуть на підтримання тих інших цуценят, які привозяться надалі. Тому є сфінкси, якщо що, в нас вже і кішки почали з'являтися. Да. Ми не хочемо виставляти, знаєте, всю нашу там карусель з фотографії всіх тварин, які є, тому що ми не хочемо, щоб от вони потрапляли до якихось шахраїв. То, ну, нам краще просто зробити серед своїх, серед тих, кого ми знаємо. Повірте, там черга дуже велика вже, хто хоче собі якогось живність. Пані Юлія, от ви щойно чули так. Мій сигнал, наразі сирена. Я хочу повідомити, що в нас тривога. Будь ласка, тривога, перейдіть в укриття. Ми зараз також спустимося до нашого підвалу. Дбайте, будь ласка, про свою безпеку та не ігноруйте сирени. Сьогодні в нас в гостях була Юлія Дмитрова, координаторка штабу волонтерів Дніпра. Говорила про нагальні потреби, про допомогу за кордону, про песиків, навіть сфінксів. Телеканал відкритий. Будь ласка, ідіть в захист. З вами була Анна Горбанчук. Дякую за увагу.